Перша презентація відбулася на День Незалежності в Празі, і спеціально ми хотіли зробити власне першу презентацію за кордоном, оскільки книжка про тунель у Євросоюзі. Хотілося, щоб оця мрія головного героя Тиса справдилася, здійснилася, і тому першу презентацію у день, якщо дія книжки розгортається напередодні Дня Незалежності і закінчується в ніч перед Днем Незалежності, то ми хотіли саме на День Незалежності зробити її у Празі і анонсували її як презентацію контрабандно привезених примірників. А зараз це вже, на жаль, не серпень і холодніше, але ми проїхали 16 міст Східної, Центральної і Південної України і зараз вже завершимо тур Україною Західною. І для мене це така подія небуденна. Ну, коротше, я ще ніколи в такому довгому турі не був і сподіваюся, що більше ніколи не буду. Це дуже важко, але водночас це дає можливість побачити людей, які читають тебе в різних містах, здобути якихось нових читачів, які ніколи би тебе не читали і взагалі не знали, що ти існуєш. Але прийшли, тому що в Мелітополі, наприклад, нічого більше не відбувається, і для них це якась така подія. І справді, якщо тут ми ще звикли до, особливо ви у Чернівцях, до насиченого літературного життя, то існують обласні центри, де побачити живого письменника, в принципі, неможливо, і можна просто привозити письменників, щоб їх дивитися, доторкатися, це показати, що це живий письменник. Мені це нагадує, взагалі, як більшість презентацій там розпочинались фрази про те, про історії про Сашка Гавроша, який одного разу приїхав у такий маленький райцентр. І у нього мала там бути зустріч, і перед будинком культури стояв трактор, на ньому такий листок А4, і від руки було написано «Зустріч з письменником! Сьогодні або ніколи!» І десь так це виглядало, але загалом сам проєкт «Мережа», якщо викинути ці всі бюрократичні слова, літературно-дискусійні платформи і так далі, сам він за своєю суттю дуже класний і дієвий, оскільки він створює горизонтальні зв'язки між людьми, які справді цікавилися літературою. Це вам пощастило, що у вас народився Целан і що тут була якась традиція і, умовно кажучи, місія Меридіану – повернути Чернівці на культурну мапу Європи, а, наприклад, Мелітополь нема куди повертати. Тобто, і тому люди, які там цікавляться літературою, вони самі самоорганізовувалися, організовували літературні студії, якісь гуртки, засновували громадські організації і починали самі щось організовувати. Це не фестивалі, так, але якісь читання у кав'ярнях, запрошувати авторів, обговорювати книжки. І якщо подивитися просто на карту цієї активності, то, в принципі, виходить справжня карта кровоносних судин української літератури сучасної. Тому «Мережа» — це проект, який їх об'єднує і дає їм нове дихання, тому що вони разом значно сильніші, ніж кожен окремо. І не випадково, що першим у тур поїхав Сергій Жадан, це було у квітні, навесні цього року, і він, як ви знаєте, поїхав туди з Харкова, а я поїхав з Ужгорода. І оцей рух назустріч, який відбувається між Харковом і Ужгородом, між північю і півднем, він має символізувати ще й інше завдання мережі – руйнування стереотипів, взаємне зацікавлення. Наприклад, для мене справді було цікаво проїхати прифронтову зону, подивитися на Донбас, яким він є де-факто, не таким, як можна про нього прочитати в газетах, подивитися в телевізорі, якщо у когось є телевізор. Не можна про це журналістам говорити, так? Ну, і загалом це дуже цікавий новий досвід. Дякую. Але про книжку я ще не сказав. Головне, чому ми зібралися, дуже приємно презентувати цю книжку в Чернівцях, тому що я її частково написав у Чернівцях. І є дві речі, які її пов'язують, крім того, що я на резиденції тут взимку писав. Є ще й інша річ. Це те, про що писав покійний Василь Кожелянко, що Буковина – це частина балканського простору. Мені так само здається, що Закарпаття – це частина балканського культурного простору. І пишучи цю книжку, в тому числі тут, от на вулиці Кобилянської, біля Квінто, я хотів створити ауру такого фільму «Кустуріця». Мені хотілося, щоб був якийсь головний герой з золотим зубом у чорному капелюсі, який робить якісь абсолютно неймовірні речі, які можуть здаватися комусь трагікомічними, комусь геніальними. І оцей дух Балканщини у цій книжці на рівні гумору, на рівні образів, на рівні цих героїв, він присутній. Тому мені було приємно завершити цю книжку словами «Ужгород, Чернівці, Ужгород». І це такий наше спільне дитя.
Все найтрендовіше відбувається в Чернівцях, найкраща література походить з Чернівців, автори виїжджають тури з Чернівців і так далі. Тобто це, в принципі, можна би було після цього подаватися не лише на звання якоїсь літературної столиці України, а й справді на місто літератури ЮНЕСКО. Так? Це роман про головного героя, якого звати Михайло Олексійович, і він сам себе вважає Тисом. А учні його, він шкільний вчитель історії, учні називають його карбідом, оскільки в нього погано пахне. А він вважає, що він Тис за аналогією до імператора Тиберія, Священної Римської імперії, який правив на берегах річки Тибр. А Тис живе у маленькому містечку Ведмедів, це вигадане містечко в Закарпатті, і він хоче увійти в історію як Тис. А його ідея, яка має його вивести, власне, в цю плеяду історичних постатей світового масштабу, це будівництво тунелю у Європу. Містечко Ведмедів знаходиться на кордоні із Євросоюзом, і дія роману розгортається в 2015 році. Логіка Тиса дуже проста. Якщо після революції, після того, як ми зупинили російську агресію, нам не скасували візи і далі існує цей кордон, то він під цим кордоном прориє тунель, і, умовно кажучи, кожен бажаючий зможе зайти з цього боку і вийти собі вже в Європі. І він вважає, що це українці на таке право заслужили, його вибороли. Але для того, щоб збудувати такий грандіозний інфраструктурний проєкт, йому потрібні спільники, і він збирає цих друзів, як і в кожному закарпатському містечку, з 8-6 це контрабандисти. І вони оцей тунель, його патріотичну ідею, бачать вже як можливість перевозити свої конкретні товари. І епіграфом до книжки є новина із Ройтерса за 2012 рік про те, що в Ужгороді викрили цей контрабандний тунель. Справді, у нас 3 роки тому знайшли вхід у такий тунель. Він був довжиною 700 метрів, і це було чудо техніки, як на Закарпаття, де найвищі технології – це кавовий апарат, десь там в холі податкової. А це було транскордонне метро, тобто 700 метрів бетонна конструкція, в якій були прокладені всі комунікації, в якій були прокладені рейки, і якою їздив маленький поїзд, як у шахтах, та з вагонетками. І це транскордонне метро використовувалося для перевезення тютюнових виробів, алкоголю, наркотиків, людських органів і всього, що можна собі уявити. І тому, коли я вперше дізнався про цю новину, про те, що в Ужгороді є такий тунель, а вже в мене був у голові, існував цей головний герой, Тис, я знав, як я його бачу. Все раптом склалося в такий пазл, і от 3 роки я збирав цю книжку. Частина з неї написана документально, фактологічно, і це розповідь про контрабанду, про те, як влучно назвала у своїй рецензії Лілія Шутяк роман про 100 способів контрабанди. Справді це так. Відсотків 25 тексту – це, в принципі, результати такого дослідження. Тобто те, про що я не знав, те, у чому я вагався, наприклад, я не описую. А описую я один з головних героїв, це, скажімо, Ікар. Це людина, яка прилітає через кордони свого села вночі на власноруч змайстрованому дельтаплані, привозить цигарки. І виявилося, до речі, що у цього героя є свій прототип. Оскільки, коли я збирав інформацію, я знайшов новину про те, що людина, закарпатець, вночі перелітав через кордон і там скидував ці ящики з цигарками. І тоді мені сподобалася сама ідея. І я написав своїм знайомим дівчатам, якими ми вчилися на філфаці, які, власне, з того села. Я розпитав їх, як це виглядало, де був цей літак. Виявилося, що він не дуже ховався, але просто вночі собі злітав і прилітав кордон. І я написав вже цю історію, і перед виходом книжки виявилося, що ця людина, якою описується Роман Стойка, це активіст, учасник, не знаю, як його назвати, правого сектору, він керував цією операцією, і він почав цю перестрілку у Мукачеві в липні. І просто коли я збирав всю інформацію про нього, я не надав ваги взагалі імені людини. Так? Я думав, що цей персонаж зникне. А виявилося, що він далі продукує новини. І мало того, що він став Ікаром у романі, одним із персонажів, а це ще й людина, про яку можна написати щось таке, як біблійну притчу, оскільки 3 роки тому проти нього було порушено кримінальну справу за нелегальний перетин кордону на літальному засобі, апараті. А зараз він уже в липні цього року боровся проти контрабанди, тобто це як такий сюжет про блудного сина, про людину, яка одумалася і стала на бік добра. І зараз воює проти контрабанди, принаймні він так пробував всіх переконати. І це один з тих персонажів, які є тут. Нікого з реальних осіб я не описую, але загалом збірний образ цього міста, Ведмедева і цього міського голови Золтана Бартока, він дуже, він такий
дуже реалістичний, умовно кажучи, і можна впізнати якісь риси окремих людей чи окремих міст. Тому мені здається, що, можливо, саме через це, наприклад, із усіх моїх книжок ця книжка в Закарпатті найпопулярніша, так? Тому що багато хто читає її в надії, напевно, себе побачити або не побачити, в надії себе не побачити на сторінках цієї книжки. Дія роману розгортається напередодні Дня Незалежності, тому що цей тунель мали відкрити на День Незалежності 2015 року. І тому в ніч, коли морок розвіюється і, власне, починається вже День Незалежності, в ніч на 24 серпня наступає романна розв'язка. Моя мама живе у місті Виноградові. Це 30 тисяч, досить велике місто, я там виріс. І там, наприклад, купити мої книжки не можна. Там можна купити підручники, можна купити книжку «Тайни жон руських імператора», посівний календар можна купити, але не можна купити сучасної літератури. І це одна із проблем, взагалі серйозна проблема нашої культури. Те, що ми маємо літературу, сучасно маємо живих письменників, так, які живі реально. Але у них немає доступу до читачів, тому що на вокзалах ви не можете купити українську книжку, у маленьких містечках ви не можете купити українську книжку. І в багатьох обласних центрах, от ми проїхали в обласні центри, де, в принципі, для них просто презентація книжки – це вже подія, така одна із найважливіших подій осені, те, що до них хтось приїхав взагалі і щось презентує. Тому це така прірва, в яку є чим заповнювати. І роботи ще попереду дуже багато. Добре, що є інтернет, зараз і можна замовляти через інтернет книжки, але загалом ситуація із книгорозповсюдженням трагічна. У відгуку на книжку Святослав Помаранцевий пише, що описано настільки детально, що будь-який слідчий чи журналіст може у кримінальних справах і статтях цитувати цей роман цілими абзацами, але ніхто на мене не виходив. Мені здається, що це передусім через те, що ця інформація – це таємниця Полішинеля, вона всім відома. І, умовно кажучи, контрабанда – це той бізнес, який у прикордонних районах Закарпаття масовий, це наймасовіший, можливо. Тому особливо досліджувати було не зовсім, якось важко це назвати навіть дослідженням. Є теми, про які складно говорити, але, скажімо, тема «Мій учитель музики в школі» був контрабандистом пального. Він перевозив соляру, як тоді казали, на мадяри. І в нього була така стара ця сотка Ауді, і він роздув бак, і бак в ній був під всім цим. І він зразу після уроків їздив у Угорщину, зливав цю соляру там, повертався назад. Це було щодня, і досить швидко він став досить багатою людиною, продовжував вести уроки музики вже для душі. А потім 10 років він був головою районної ради. Так? Тобто це ці люди, зараз вони складають кістяк усієї системи і політичної, і еліти в цих СБУ, прокуратурах і так далі. Я хотів написати книжку, в якій не було би жіночих персонажів, не було би якихось закоханостей і так далі. Але коли я написав до 40%, я зрозумів, що це важко і що насправді сюжет заклинив. І тоді я написав, тоді я ввів у сюжет одну жінку. Це найкрасивіша жінка в цьому місті. І після того, як у романі з'явилася жінка, все пішло шкереберть. Я втратив контроль над сюжетом, почалися смерті якісь невідомі. Зразу вбили одного з головних героїв. І, в принципі, ця жінка врятувала цей сюжет. Але я дуже пручався довго, не хотів її туди вписувати, але, в принципі, не зміг.